роки. Це нова українська держава, це повне перезавантаження, це зміна системи влади. Бо для чого така держава, якщо і далі вони поміняють просто обличчя при владі чи таблички в кабінетах, і на тому все закінчиться? Мають бути виборні суддів, щоб судді не були продажними, щоб там зліквідувати корупцію. І народ може відкликати не тільки суддю, не тільки депутата чи президента. Народ має мати право відкликати і керівника міліції, якщо він не виконує своїх обов'язків перед громадою. Оце наші завдання. Новий виборчий закон, дострокові вибори президента і парламенту, нова Центральна виборча комісія, і ми перезавантажуємо усю систему влади. Політична криза має завершитися нашою перемогою, а наша перемога – це гордість за те, що ми українці, що ми маємо таку державу, що ми зуміли самоорганізуватися, що ми зуміли ту владу заставити рахуватися з українцями. Бо разом ми! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Оце товариство найважніше. Найважніше наш дух. Найважніше наша енергія. Найважніше наш патріотизм, з яким ми йдемо на боротьбу, на нашу святу справу. І основне гасло нашого Майдану – разом і до перемоги. Оце є дуже важливо, щоб кожен відчував. Це є наше гасло, яке нас веде вперед. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Ми обов'язково переможемо в цьому протистоянні. Сьогодні в Криму відбуваються дуже негативні процеси. Ми знаємо, що Росія задіює нібито навчання. Причина – боротьба з тероризмом, уявляєте собі? На ці навчання вони залучають свої війська, в тому числі Чорноморський флот Російської Федерації і навіть морську піхоту Російської Федерації. Ми маємо заподіяти отим ганебним діям кривавого сусіда, який хоче знищити Україну і взяти знову під своє крило. Янукович має пам'ятати, Янукович має почути, ніяких таємних союзів. Українці проти! Українці проти! Українці проти! Українці проти! Ну і в день, наш цей день, важливий день, День Гідності, давайте тричі, щоб почули і на Печерських пагорбах, і щоб почули в Москві. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо! Шановні друзі, слово має Арсеній Яценюк. Дорогі брати і сестри, слава Україні! Героям слава! Декілька тижнів тому ми з вами прийшли на Майдан за європейську угоду. А зараз ми стоїмо за європейські цінності. Тоді слово «європейські цінності» було начебто декларацією. А зараз це стосується кожного з нас. Це наше право говорити, це наше право вільно збиратись, це наше право мати захист від міліції, а не бути побитим міліції. Це наше право на мирний протест і це наше право на законну зміну влади. Хтось з виступаючих казав, що ми стоїмо, а нас не чують. Я категорично з цим не погоджуюсь. Нас почув весь світ. Нас побачила вся Європа. Нас навіть почув Янукович, виконав свою передвиборчу обіцянку. Правда, прислав Беркут після того, коли почув. Але тут зараз немає ні Беркута, ні військ, ні сил безпеки.
тут є український народ, який показав, що він сильна, достойна і гідна європейська нація. Я пригадую ту ніч, коли ми тут разом стояли проти тисяч озброєних міліціонерів. Було непросто. Чи було страшно? Ви знаєте, навіть не встигли перелякатись. А знаєте чому? Тому що один одного підтримував. Бо один за одного стояв. Бо один одному підклав плече. І коли вони в шоломах, з багнетами, з щитами побачили беззбройних людей, але набагато сильніших духом, набагато сильніших вірою, вони відступили. Велика шана всім, хто стояли і стоять на цьому Майдані. Ми стояли не за себе. Ми стояли за всіх 46 мільйонів українців, над якими так само знущаються, які так само вимагають справедливості, які так само заслуговують на краще життя, і які сподіваються на нас всіх. Ми продемонстрували нашу єдність. Знаю, що є бажання, щоб все відбулось за один день. Були й заклики про те, що давайте підемо, візьмемо адміністрацію, візьмемо уряд, візьмемо те, візьмемо все. Ми з вами повинні діяти так, як щойно я побачив тут на плакаті. Холодний розум, сталеві нерви і гаряче серце. Це наше гасло. І тоді ми змінимо країну, ми змінимо владу і ми зробимо українську державу європейською державою. У нас є багато з вами досягнень. Давайте вернемося так само на декілька тижнів тому. Хто сподівався, що Майдан стоїть? Багато людей думали з тих з влади, що вони приведуть сюди війська, війська з водометами, з газом, і тут не буде нікого. Ми встояли, ви встояли, і це є наша велика заслуга. Хто думав тоді, що влада почне тріщати по швам? Так, тих трьох, які вже сьогодні сидять в прокуратурі і дають покази на десятки високопосадовців, звичайно, мало. Але це перший крок до того, щоб кожен, я підкреслюю кожен, який давав незаконні вказівки, який бив людей, який порушував закони Конституцію, був притягнений до відповідальності. Так само вони зухвало заарештували наших хлопців і думали про те, що будуть далі їх тримати в казематах. Але наша воля, наша спільні зусилля і наша спільна боротьба витягнула 12 людей з тюрми. І те, що ми тут стоїмо, ми не стоїмо. Ми рухаємось кожен день, крок за кроком. Україна дуже змінилася. Україна змінилась не за останні два десятиліття. Напевно, вона так не змінилась за 20 років, як вона змінилась за цих 20 днів. Яке у нас є почуття гордості і шани до кожного з нас і до нашої країни. Якими очима дивиться на Україну весь світ? Як, затьмарювши очі і тримаючи подих, спостерігають за нами наші європейські друзі, наші західні друзі, і як з заздрістю на нас дивляться ті, які в Росії, в Білорусі і в інших так званих пострадянських країнах. Нами пишаються, і ми пишаємося собою. Але у нас попереду ще складна і довга робота. І ми обов'язково цю роботу зробимо. Що нам треба робити? Перше, що нам треба зробити сьогодні і завтра, громаду. Зараз в Україні відбуваються вибори по 5 округах. Це 5 мандатів. 5 мандатів,
яких не вистачає для того, щоб проголосувати за відставку цього ганебного уряду. Тому ми просимо, ми вже відправили наших побратимів до Миколаївської області, два округи в Черкаській області, один округ в Київській області і один округ в місті Києві забезпечити чесність і прозорість виборів. Ми повинні провести ці вибори, і в Україні повинно з'явитись додатково 5 справжніх народних депутатів України, які будуть відстоювати інтереси цього Майдану і які проголосують за відставку цього ганебного уряду. Друге, ми повинні з вами зібратися так само біля Центральної виборчої комісії і затістити результати виборів. Громада, якщо є заворушення, я прошу на лівий фланг підрозділи і лікарі. Сьогодні ми повинні зібратись біля Центральної виборчої комісії і захистити результати наших виборів. Третє. Митний союз. Це не просто серйозно, а це дуже серйозно. Пригадуєте, коли Янукович 2010 року начебто поїхав на зустріч з своїм візаві, тодішнім президентом Росії Медведєвим. Нічого ніхто не очікував. Але вночі з'явились харківські угоди, де Віктор Янукович продав територію України російській військовій базі до 2042 року. Він на це не мав права, і зараз він буде робити те саме. Ми повинні не просто чітко заявити, ми повинні тут відстояти свою незалежність, свою свободу, свій суверенітет і свою країну. Ми повинні не дати Януковичу підписати угоду про вступ до Митного Союзу і тут його попередити. Якщо угода буде підписана, він може залишатись в Москві, а в Київ не повертатися. Ми його тут тепло зустрінемо, якщо буде підписана угода про продаж України. Мені навіть взагалі дивно, як цей уряд кудись може вступати. От я на них так подивився, соромно за них. От вони хотіли вступати до Європи. Потім вони вирішили вступати до Росії. Мало того, що вони ні англійською не розмовляють, ні українською, ні російською. Їх ж там навіть не почують. Та ще й до того всього, цей уряд – це уряд всірцевої злоційськості і тупості, непрофесіоналізму і хабарництва. Соромно, щоб така велика українська держава таким гідним і достойним народом мала таких мілких злодіїв при владі. Тому наше третє завдання. Ми почали знову збирати підписи під відставку уряду. На наступний тиждень ми всіма засобами і методами будемо добуватись або голосування за відставку уряду, або письмової заяви видатного українця в лапках Азарова про відставку і похід на пенсію з персональною пенсією 1124 гривни. І наостанок, дорога громада, ми з вами цього тижня стояли на порозі дуже складних подій. Зараз я можу з вами поділитись щиро, як з друзями, як з побратимами. Вони дійсно хотіли кривавого сценарію в Україні. Вони дійсно хотіли жертв побоїща на Майдані. І тоді би Віктору Януковичу не треба було підписувати ніяких угод. Як то кажуть, welcome to the club of dictators. Якщо заходьте у клуб диктаторів,
якщо би тут сили Беркуту, сили військ прийшли, пролили кров і побили людей. Наше найбільше переживання і моє в серці. Знаєте, можна відповідати за своє життя. Але якщо ти розумієш, що не дай Боже, з кимось тут на Майдані станеться, хтось загине, проллється кров, і це буде зовсім інший сценарій, зовсім інша Україна. І ми тоді звернулися до всіх. І до Західної, і до Центральної, і в першу чергу до Східної України, до військ, до міліції, до Януковича. Тут можуть бути ваші родичі. У вас так само є діти, у вас так само є внуки. Ніяка влада не має цінності вищої, ніж цінність людського життя. І ми з вами зробили велику справу. Велику справу для нашої країни, для наших родин, для нашої держави в цілому. Ми йому не дали пролити кров. Ми втримали країну на межі розколу. Ми втримали країну на межі того, що вона попаде в лапи сусідньої держави, яка не бажає нам добра. Та держава, до речі, й не бажає добра своєму народу. Багата країна, багатий уряд, але бідні у них там. І росіяни, і білоруси, і казахи. Ми не хочемо багатого уряду в Україні. Ми хочемо багатих, щасливих, усміхнених українців. І ми цією нашою акцією, акцією боротьби за наше майбутнє, акцією боротьби за наші права, акцією боротьби за нашу волю, обов'язково доб'ємось результату. Ми вже інші, ми вже сильніші, ми вже потужніші, ніж вони. І так крок за кроком, так день за днем, так один за одним ми дійдемо до нашої перемоги, нашої української перемоги, перемоги нашої держави і перемоги кожного українця в нашій великій європейській державі. Слава Україні! І хотів би, щоб зараз разом на знак нашої єдності, на знак нашого українського духу, на відчуття того, що з нами Бог, Він підтримує, бо ми йдемо праведною і правильною дорогою. Всі ми виконали український державний гімн, щоб він лунав всією Україною та всією Європою. Слава Україні! Дякую!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, для координації наших дій прошу до слова головного координатора Центрального штабу національного спротиву Олександра Турчинова. Слава Україні! Героям слава! Друзі, брати і сестри! Коли, повертаючись з Китаю, Віктор Янукович завітав не в Україну, а в Сочі до Путіна, він йому пообіцяв, що до 17 грудня, коли вони зустрінуться з ним в Москві, щоб поговорити питання приєднання, а вірніше продажу України до Митного Союзу, Майдану в Києві вже не буде! Вони спробували силою збити Майдан. Але Майдан стоїть! Майдан стоїть! Майдан стоїть! Друзі, брати і сестри, поки стоїть Майдан, вони не зможуть поставити Україну на коліна або продати нас у рабство, так? Саме тому ми повинні вистояти при будь-яких умовах. Вдень і вночі. Вночі і вдень. Так? Саме тому ми збільшуємо кількість сотень мирної самооборони, яка голими руками утримала Майдан в ніч атаки злочинців. Так? Всі бажаючі записуватись до самооборони, до сотень, які протистоять злочинцям, корупціонерам, провокаторам круглодобово на Майдані. Далі. Вони пробують нас і далі лякати. МВС, Служба безпеки обговорюють питання силових захоплень Майдану. Ми дамо їм відсіч! Вони відкрили справу щодо, вдумайтесь, захоплення влади. Друзі, хто захопив владу в Україні? Банда! Тому банду! Банду! Саме тому ми нічого не захоплюємо. Тому що владою в Україні є український народ. Влада – це ви. І сьогодні Майдан – це серце України, яке живе і б'ється. І сьогодні, друзі, ми проведемо попереджувальні пікети Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ. Нема заперечень? Не всі. Там мало місця. Невеличку колону побудуємо, десь 20-30 тисяч. Далі, друзі, сьогодні у нас вибори на округах, де у демократичних сил, у опозиції нахабно вкрали результати, вкрали мандати у наших побратимів, щоб опозиція не могла сформувати більшість. Вже зранку від Майдану ми скерували автобуси до Миколаївської області, до Черкаської області. Тут працюємо в Києві, в Київській області, щоб всі фальсифікатори, тітушки і злочинці віддули, відчули дух Майдану, дух, який не терпить брехні, фальсифікацій і провокацій. Так? І ще одну колону ми побудуємо. І нагадаємо про їх кримінальну відповідальність щодо підсумку цих виборів. Парламентських, президентських, будь-яких чесних виборів, які будуть в Україні. Ми сходимо з вами по вулицям нашого славного міста Києва до Центральної виборчої комісії, щоб привітати їх і нагадати про їх відповідальність. Я нагадую, друзі, всі наші акції мирні і організовані. Дисципліна і порядок. Тому частина Майдану залишається
щоб і далі відчувати той дух, який сьогодні гріє не тільки всіх нас, а всю країну, який сьогодні надихає Європу, надихає всі країни на боротьбу за свободу і демократію. І три колони, дві з яких будуть формуватись праворуч від мене, за барикадами біля центрального універмагу. Голова колони біля центрального універмагу праворуч від мене за нашими барикадами. Ці дві колони пойдуть мирною ходою. Одна до Міністерства внутрішніх справ, інша до Центральної виборчої комісії. Третя колона, яка мирно попередить про відповідальність щодо фальшування злочинів і невиконання своїх обов'язків Служби безпеки України. Вона буде формуватись за барикадою на Михайлівській вулиці, на напрямку Михайлівської вулиці. Тому, друзі, всі бажаючі попрацювати і зігрітись. Починаємо через 10 хвилин формування голови колони і почнемо рух. А ми зараз з вами будемо продовжувати працювати тут на Майдані круглодобово до нашої перемоги. Слава Україні! Шановні друзі, як кажуть, гарне наше всенародне віче, таке велелюдне, таке красиве. Ми маємо підтримати прекрасною українською піснею, так? Ну коли вже пікардійська терція так славно виконала нашого славня, то ж треба ще ж почути декілька хоч пісень, так? Щоб ми ще краще організувалися, нам треба похідна гарна. Тож давайте привітаємо нашу славну пікардійську терцію, співаємо разом. Хочу сказати, що наше зібрання продовжується впродовж дня, впродовж ночі. Ви знаєте, що вкрай необхідно нам організуватися і вночі, з неділі на понеділок, і понеділок теж важливий дуже день. Ми маємо усвідомлювати, що це не просто ми сьогодні, так багато нас зібралося, а завтра вже нікого. Ви чули про 17 грудня і бажання Віктора Федоровича. Тому дуже важливим є ніч з сьогодні на завтра і особливо з понеділка на вівторок. Нас тут має бути дуже багато. Це великий аргумент всій європейській, світовій спільноті тиснути на Віктора Федоровича, щоб він розумів, що тут ніхто нікуди не дівся, що народ хоче і прагне здобути справедливість на цій землі. Вітаємо! Пікардійська терція! До нас приєднуються студенти з Закарпаття, хочуть передати декілька слів сказати для на всю Україну. Надаю їм слово. Слава Україні! Ми приїхали сюди з Закарпаття, щоб відстоювати наші права. Ми хочемо жити у вільній, незалежній і з європейськими цінностями країні. Ми будемо боротися, ми боремося з перших днів і до кінця. Ми хочемо жити в Україні, у демократичній, перш за все, країні. Згадуються слова Тараса Шевченка: «Борімося, поборемо, нам Бог допомагає. Разом і до кінця. Слава Україні!» Шановні громадяни України, шановний Майдане, ми сюди вийшли за наших дітей, тому що влада переступила саме все те, вона почала бити наших дітей. І ми сьогодні тут, батьки, які прийшли підтримати своїх дітей, батьки за дітей. І тому сьогодні зібрався такий велелюдний Майдан, який відстоює свою честь, свою гідність, свою державу Україну. Я думаю, що все буде нормально. Ми переможемо однозначно, тому що держава України для нас – це саме святе. Шановні жителі нашої держави, гості, які до нас приїхали, шановні друзі і любі брати, які живуть по всьому світу, приєднуйтеся, підтримуйте нас, тому що Україна у нас одна. І слава Україні! Ти знаєш про це, чи ні?
Приєднується Анатолій, в принципі, я вже давно тут просто не мовчав. Що хочу сказати, хто до нас тільки приєднався, повідомляю, що за образи, нецензурну лексику та будь-які некоректні вирози у чаті відразу в баню. Це перше. Дуже дякую. Зараз наш земляк, дуже великий коляка, всі його прекрасно знаєте. Тарас Чубай! Дай Боже щастя! Дивитись на зиму через шкло, кльово так, самому в хаті скоро Різдво, і Миколай бородатий. Скоро українці будуть співати не просто так, без причини будуть колядувати Миколай бородатий. І ще разом! Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Дивлюсь в
вікно, сніг лопатий, хтось там де до нашої хати, то не якийсь Дід Мороз, то Миколай Бородатий. Мені принесе він нову гітару, до вас прийде також незабаром Святий Миколай, і Миколай Бородатий. Святий Миколай, Миколай Бородатий. А потім Різдво, Христос ся рождає, нова радість стала. Вертепи співають, падає сніг лопати, чекаємо свята. Шинки, ковбаси і оселеці, пампушки і вушка, кутя і прецлі. Будем колядувати, Миколай Бородатий. Миколай Бородатий. Дивлюсь вікно, сніг лопатий, хтось там де до нашої хати, то не якийсь Дід Мороз, то Миколай Бородатий. Мені принесе він нову гітару, до вас прийде також незабаром Святий Миколай, Миколай Бородатий. Миколай, Миколай Бородатий. Тарас Чубай і легендарний гурт «Пікардійська терція» Львів. Дякую. Вітаємо, друзі. Зараз для повідомлення має слово ваш відомий політолог, боєць Ігор Жданов. Вітаю, рідний Майдане! Але сьогодні ми прийшли не тільки слухати музику таких чудових гуртів, таких чудових виконавців, але й ми повинні сьогодні показати владі, щоб вона не робила помилок, а рахувалася з думкою власного народу. Тому отут зліва, оця вулиця, це Михайлівська, от бачите, туди люди йдуть. Там ми формуємо колону, яка піде до Служби безпеки.